Крим, я Україна. Я маю право. Я Україна. А що сказати? Ви мені будете їх давати? На моїй Богом даній землі. Вона, що я думала, кричить до мене отам, пішла. Я скарбила. Кажу, я кажу, вони я говорять, такої чую. Україна повинна бути єдина. Єдина. Вони говорять, Україна для українців. Кому не нравиться, давай до бургера. Бургера, давай. Тебе що, говорить партком, то я знаю, чи міліція? Я пенсіонер, а депутати ваші? Он пакистанец, це саме, говорить, я українець. Депутати ваші. Та які ваші, вони такі наші, як і ваші. Все, Юля, все, Порошенко, все. Лево бережье, право бережье. И даже партия региона. Так бесполезно убеждать клиника. Лево бережье, право бережье. Можно было не когда-то до науки повозить. На Майдане уже делили, на Майдане. Делили. Ты, это же черная, она тебе...